Сьогодні останній день перебування малечі у пришкільній таборівці «Драйв», що діє на базі ліцею «Центральний». Діти з 1 по 7 клас грали в ігри, танцювали, відвідували музеї та бібліотеки. Наш табір почав працювати з 1 червня. Сьогодні 20 червня – це день закриття табору. За цей час ми надали відпочинок 127 осіб, дітей, які оздоровлювалися, із них 41 дитина – це діти пільгових категорій. Обов'язково це мала бути профорієнтація, це знання про рідний край. Дуже багато в нас було майстер-класів. Діти намагалися залучити їх до різноманітних екскурсій, тобто жодного дня діти не сиділи в приміщенні школи, кожного дня ми були на екскурсіях. Крім розважальної частини, функціонували гуртки з різних дисциплін, де можна було опанувати нові знання з предметів. У нас в таборі працювали гуртки, це гуртки малювання прототворчого мистецтва, музичного мистецтва, де діти співали, іноземних мов, це англійська і німецька мова, навіть якщо діти початкових класів не вивчають німецької мови, але все ж таки вони знайомилися з деякими словами, тобто їм дуже було цікаво. Останній день табору був присвячений піратству. Викладачі, одягнені у костюми піратів, проводили рухливі ігри для дітей на різних станціях. Діти мали змогу позмагатися, помалювати та навіть пограти на музичних інструментах. Спортивні ігри на майданчику стали особливою подією. Вчителі переконані, що спорт – важлива складова в розвитку дітей. Зараз на даному часі ми проводимо розважальний захід для дітей, щоб вони розвивалися, бо ми розуміємо, що здоров'я – це саме цінне для життя людини і дитини. Ми стараємося, щоб наші діти були мотивовані до спортивної діяльності, тому що рухлива діяльність, яка дає повний розвиток, гармонійний для розвитку особистості дитини. За інформацією Департаменту освіти і науки Кіровоградської ОВА, під час війни кількість пришкільних таборів скоротилась. Зараз вже закінчують свою роботу пришкільні табори. Цьогоріч їх всього лише 20 працювало в області. У таких громадах, як Кропивницька міська громада, Знам'янська міська громада і Пантаївська селищна громада. Охоплено більше 2000 дітей відпочинком. Наразі вони вже закінчують свою роботу. Діти отримували харчування. І в основному це були діти віком від 6 до 14 років. Аби організувати цікаве та пізнавальне дозвілля для дітей, у рамках області для школярів діє акція «Літо-2023. Наближаємо перемогу». Заходи проходитимуть на базі шкіл та закладів позашкільної освіти на Кіровоградщині до кінця літа. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.